Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. На Уманщині знову пошкоджено інфраструктурний об'єкт. У Черкасах двоє поранених. Такі наслідки нічної російської атаки повідомили в ОВА. За попередніми даними, керівника адміністрації загалом знищено 14 безпілотників, але є влучання і зафіксовано падіння уламків. Зокрема, у Черкасах пошкоджено кілька будинків і об'єктів приватного бізнесу, а у Черкаському районному горіла лісова підстилка. Додає Табурець. Телеграм-канали пишуть, що били по аеродромах, де стояли макети F-16, тактика Залужного діє. Вже цілий тиждень горять муляжі, але аж ніяк не справжні літаки. Повітряні сили пишуть, у ніч на 13 вересня 2024 року радіотехнічними військами повітряних сил було виявлено та здійснено супровід 48 засобів повітряного нападу. Російські окупанти завдали удару балістичною ракетою «Іскандер-М» з окупованого Криму. Проти радіолокаційною ракетою Х-31П з повітряного простору над акваторією Чорного моря. 46 ударними БПЛА типу «Шахеда» райони Пусків, Курськ, Єйськ, РФ. До відбиття повітряного нападу противника залучено авіацію, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи підрозділи РЕБ Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою збито 38 ударних БПЛА. Крім того, три безпілотники вийшли з-під контрольного повітряного простору України, один у напрямку Росії, два у напрямку окупованої Луганщини. Ще три ворожі ППЛА локаційно втрачені на території України, ймовірно, упали під впливом засобів РЕБ. Протиповітряна оборона працювала у Вінницькій, Київській, Чернігівській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській, Херсонській, Черкаській, Сумській, Дніпропетровській, Харківській, Запорізькій та Полтавській областях. В той же час, після сьогоднішньої ночі та ударів шахедами послідувала миттєва карма. Першою про помсту дізналася Москва, а потім Оленя. Помста за Умань прийшла звідки не чекали. За місто Умань помстилися як мінімум один Ту-160 згорів, 17 тіл пілотів та інженерів з техніками на аеродромі Шейковка та Оленя. Пілоти кричали, як наші хлопці у Полтаві. Помста подається холодною. Як пишуть партизани, на аеродромі Оленя тому самому, де знаходяться стратегічні бомбардувальники, пролунали вибухи та спалахи. Після того, як пролунали вибухи та російських авіабазах у Енгелісі, Дігілєво та Курську, в Кремлі зрозуміли, що їхня система захисту та таких об'єктів була пробита. Проте РФ навряд чи відреагують на це перекиданням літаків інші місця. Таке перекидання буде неефективним, адже на реалізацію завдання доведеться витратити кілька років. Цим і користаються партизани, проводячи диверсії на аеродромах із землі. Цим користуються і ЗСУ, плануючи свої удари. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.